Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами спробуємо виконати 3D-моделі крюка крану. Для того, щоб виконати його, нам потрібно буде програмний продукт Autodesk Fusion. З цим програмним продуктом я познайомився нещодавно, тобто якщо будуть деякі помилки в роботі, прошу мені їх вибачити. Виконувати ми будемо крюк для одного з курсових проєктів, в якому виконується розрахунок вантажопідйомного приладу, а потім деякі його елементи перевіряються на міцність методом кінечних елементів. Як в самих методичних вказівках, які надаються для розрахунку даного крюка, ви бачите досить спрощений ескіз крюка, кресленик його. І тому для більш детального його побудови знайдемо за DSTU, вказаний в методичних вказівках, більш детальний його кресленик. Цей кресленик ви бачите зараз на екранах. За тими розрахунками, які вийшли у мене вийшов крюк з розмірами 22. Випишемо дані розміри на майбутнє, щоб нам більш простіше було його побудувати. Так, сам кресленик я відставлю для себе в сторону, щоб бачити його. Ну і почнемо саму побудову. Так, виберемо ескіз і почнемо будувати. Спочатку побудуємо відрізок, який дорівнює діаметру даного крюка. Він знаходиться у нас, діаметр крюка складає 135 мм. Вкажемо даний розмір. Я спочатку буду користуватись самими кнопками, а не гарячими клавішами, щоб більш детально ви бачили, як працювати в даному програмному продукті. 135 мм. Далі на висоті цей діаметр у нас кресленика L1 вказано 280 мм. Далі нам необхідно буде побудувати лінію, яку ми вкажемо як, вибачте, вкажемо як допоміжну, щоб вона, вкажемо точку по центру відрізка і перенесемо її, щоб вона в нас співпадала з. Так, щоб зробити співпадали ці точки, вкажемо, що вони повинні в нас збігатися. Тобто у нас відрізок став рівно посередині. Так. Надалі ми маємо що? Давайте побудуємо коло діаметром D даного крюка, який становить 210 мм. Розмір можемо винести подалі, щоб він нам поки що не заважав. Наступне, що ми маємо зробити, давайте побудуємо деяку невеличкий відрізок тут. І нам потрібно побудувати ось цей радіус. Цей радіус вкажемо. Також ми можемо вказати радіус. Наступного елемента. У нас немає центра його, тобто нам потрібно буде побудувати спочатку оцей радіус. Але щоб його побудувати, ми бачимо наступне, що в нас є зміщення початку координат ось цього кресленика. І радіус вказано тут. І якщо подивитись на нього, то ми не бачимо розмірів центру радіусу. І щоб його побудувати, нам потрібно буде знайти ось ці дві точки, одну і другу точку, і вже вказавши два радіуса, знайти центр радіусу даного кола. Так. Ну що ж, приступимо до. Так, я забув вказати, що для цього, щоб знайти оці дві точки, у нас заданий розмір діаметру, а також висота H. Тобто таким чином ми зможемо знайти ці точки. Так, продовжимо.
Перше, що у нас є, побудуємо коло з лівого радіусу, тобто коло розміром, яким указано у нас на кресленнику R7, це 210 мм. Давайте вкажемо цей розмір. 210 мм. Так. Далі це коло нам потрібно, щоб воно стало дотичним до цього кола, а також дотичним до цього відрізку. Так, відрізок маємо продовжити трохи до перетину. Так. Зайву частину можемо відсікти. Це вона відсічена. Давайте замінимо діаметр на радіус, щоб нам не заважали додаткові лінії розмірів. Так, і тепер нам потрібно відмітити дві точки поза вісями за відстанню H. H у нас 205 мм. Давайте зробимо ці два відрізки, побудуємо від початку діаметру. Наступна точка повинна у нас бути. Давайте вкажемо цей розмір. Escape Dimensions. Бачите? Щось не спрацювало. Від цієї точки до цієї у нас повинно бути аж 205 мм. Є одна побудова. Зробимо також побудову з нижнього краю. Ці відрізки ми також можемо зробити допоміжними, щоб поки що вони нам не заважали в ескізі. І від цих двох точок побудуємо, так як я показував на кресленнику, щоб знайти центр даного радіусу, вибачте, тобто оце побудувати це даним радіусом дане коло, нам потрібно знайти цю точку, і ми повинні будемо за цими двома радіусами її знайти. Так, спробуємо це зробити. Ми знайшли вже дві ці точки, і нам потрібно побудувати і знайти точку цього радіусу. А також можна провести оцю лінію, яка задана в нас кутом 45 градусів. Так. Так. Ну, давайте спробуємо. Спочатку побудуємо допоміжну лінію під кутом 45 градусів. Вона в нас також поки що не потрібна. Не потрібно, зробимо ми її так допоміжну. Також вкажемо розмір, що вона в нас знаходиться під кутом 45. Так, dimension від цього відрізку до цього відрізку. Стоп. Так, трохи не вийшло. Визимаємо dimension, вказуємо, що нам потрібно його побудувати від одного відрізку до іншого відрізку, і кут 45 градусів. Так, підтверджуємо. Далі давайте побудуємо два кола, або одне навіть. Ми знаємо, що радіус R5 вказано на кресленнику 270 мм. Вибачте, 270 це радіус. 270 множити на 2. Так. І ми знайшли точку центра цього кола. Давайте якраз можемо її там поставити на перехресті. Саме коло вже нам не потрібно, ми його можемо видалити, а точку зафіксувати, щоб вона в нас надалі не змістилась.
Так, тепер ми можемо побудувати само коло, самого крюка радіусом 270 мм. Так. Ви вже помітили, що для спрощення можна не вираховувати розміри самому, або заміняти їх можна, користуватися математичними виразами при задаванні розмірів. Так. Так, тепер це ми знайшли фрагмент наступного крюка. Тепер зможемо зробити радіус переходу. Тут ставимо спочатку спрощений відрізок. Далі побудуємо коло. Коло у нас радіус круглення тут у нас 8. Як ви бачите, в самих побудові кола у нас немає кола, яке б касало було дотичне до двох інших або трьох точок. Тому доводиться спочатку задавати розміри кола, а потім, користуючись прив'язкою тангенціальністю, ставити його на місце. Радіус круглення тут становить у нас R8 60 мм, тобто 120 діаметр. Так. Дещо його змістимо. Вкажемо, що нам потрібно тут не розмір. Так. Тепер вкажемо, що він дотичний до цієї кривої, і також коло дотичне до цього кола. Тепер ми можемо опять-таки знову до перетину вказати цей радіус. Так, саму зайву частину кола можемо відсікти. І тепер замінити діаметр на радіус. Теж для спрощення кресленника. Так. Що ми можемо тепер зробити? Ми бачимо, що у нас також зайва ця частина крюка. Так. Ну, тут ми, коли побудуємо кінець цього крану, відсічимо і далі. Так, побудували частину. Тепер наступні розміри, які в нас задано для побудови крану, глянемо знову на кресленик. Так, трохи збільшили кресленик. Тепер ми можемо бачити, що наступне, що ми можемо з вами побудувати, це можемо побудувати оці допоміжні, які вказані під радіусом 30 градусів. А це зробити не складно. Спробуємо побудувати наступні розміри, які нам відомі. Це відома сфера радіусом R, яка вказана, і вказано, що вона на висоті L знаходиться. А вже далі тоді зможемо побудувати два кола радіусом R1 і вказати їх як дотичні до вже відомого нам кола R5, яке було вказано, яке ми вже з вами побудували. Так, ну що ж. Виконуємо ці побудови. Повертаємось сюди. Так, можемо спочатку побудувати допоміжну криву, яка так, яка буде у нас на висоті L від початку координат. Вибачте. Так. L у нас задано 100 мм. Так. Ага. Далі сфера у нас. Радіусом R. Побудуємо її, вкажемо її розмір
35-70 мм діаметр. Так, надалі можемо вказати, що ця сфера є дотичною до цієї кривої. Криву ми, як я вже казав, зробимо допоміжною. Так, чомусь вона в мене вийшла з двох фрагментів, але це не важливо. Далі ми можемо бачити накресленико. Вибачте, я повернусь до ескізу і поясню ще один елемент. Ми бачимо, що у нас точка центра радіусу R5, вона збігається з точкою центра радіусу R1. Вони знаходяться на одній висоті. Тобто ми можемо побудувати для себе цей допоміжний відрізок. Зробимо це. Так, надалі. Поки що. Крива від цієї точки сюди. Зробимо її допоміжною. Так, тепер ми бачимо радіусом R1. Центр тут. Радіусом R1, який у нас 230, то є 460 мм діаметр. Вказали. Ми можемо бачити, що це коло ми можемо пересувати. Я його прив'язав поки що тільки до допоміжної осі. Далі скажемо, що вони повинні касатися одне одної. Далі. Зможемо вказати, розтягнемо допоміжну і вкажемо, що сам цей ескіз у нас теж повинен бути тут дотичний до цих відрізків. Так. Далі. Спробуємо побудувати ще одне коло. Яке в нас діаметром таке ж, як і R1, тобто 460 мм. 460. І воно повинно у нас пройти як дотичне до двох відрізків. Зробимо, вкажемо ці дотичності касання. Так. Одне і друге. Так, тепер можемо видалити зайві елементи крюка. Тобто ми бачимо, що нам не потрібен цей фрагмент, не потрібен цей маленький фрагмент, цей, це якраз нам потрібен. Повернемо назад. Наступні елементи нам не потрібні. Так. Так. Ну і ви бачите, що в нас вже виходить сам ескіз крюка, до якого ми і прагнули, який ми і прагнули отримати. Так, ну декілька розмірів. Так, давайте цей розмір переправимо на радіус, а не... Так, от ми з вами отримали профіль цього крюка. Надалі побудуємо... Давайте цей розмір теж вкажемо, що нам не потрібен діаметр, що нам потрібен радіус для спрощення кресленика. Так. І цей діаметр теж вкажемо на... Так, радіус уже вказано. Угу. Давайте його теж перетворимо на радіус для полегшення. Так, і здається ми... Ага, це вже... Так, де його розмір? Так, як ви бачите, у нас після того, як ми зробили, перетворили діаметр на радіус, значно зменшилась кількість. Набагато простіше. Так, центр радіус, центр дуги нам уже цей не потрібен. Ми можемо його видалити.
Так, що в нас ще тут? Центр радіусу цього. Ну, вони нам не заважають, можемо отримати. Давайте побудуємо ті криві, які в нас були вказані через... Вибачте, через 30 градусів. Вони нам будуть потрібні для побудови правильних перерізів крюка в цьому місці. Так, вкажемо так. Зробимо їх допоміжними і вкажемо ще одну, а потім вже вкажемо їх розміри і кути. Так, кут 30 градусів сюди. Тобто ви бачите, що накреслено під цими кутами у нас завершується оця грань, більш плоска грань для крюка. Так, повертаємось, зробимо допоміжним цей розмір. Далі-далі вказуємо розміри. Кут. Так, між цією і вертикальною кривою. Кажемо, що він має бути 30 градусів, і також знизу між цією кривою і цією кут 30 градусів. Тобто ви бачите цей ескіз, який ми побудували. Далі ми зараз для майбутнього ми будемо будувати ескіз за різними перерізами. І щоб нам його створити, давайте ці перерізи отримаємо. Так, повертаємося в скетч. Так, далі. Далі, далі. Так. Ми побудували щось. Ага. Здається, цей радіус не зовсім вірно. Він повинен у нас бути R7 210 радіус, а не 105. Тобто я переплутав, вибачте. Виправимо цю помилку. Так. Так, ми бачимо повністю. О, отак, здається, буде правильно. Далі, для того, щоб побудувати самі перерізи та мати лінію траєкторії видавлювання, ми зробимо наступне. Ми по цим допоміжним кривим, які в нас сказані, по яким у нас є задані перерізи на кресленнику, тобто я маю увагу про ось ці перерізи, як і вказано, 2. Ми можемо побудувати якраз їх, а також в оцих допоміжних кривих, які вказані під кутами. В них ми побудуємо, якраз за цими кривими, побудуємо, знайдемо середину відрізка крюка, з яка буде слугувати в нас траєкторію на майбутнє. Так. Давайте їх побудуємо, тобто ми зробимо відрізок тут, далі відрізок, тут ми можемо просто перетворити відрізок, який у нас вже був, на основний відрізок, добудуємо його також, бачите, тут, так, другий. Так, щось мій комп'ютер трохи затримався під час роботи. А, тут можна було не будувати, він у нас був уже. Надалі тут. Ну, так, побудувалось. Де ще? Ще ми забули. Давайте ще, мабуть, зробимо допоміжний собі ескіз. Переріз, можливо, за оцим радіусом ось тут вкажемо. Вот. Мені здається, тих кривих нам буде не досить. Достатньо, щоб отримати правильної форми ескіз. Так. І так, одна, друга, третя, четверта, п'ята. І, мабуть, доведеться ще декілька ескізів зробити тут. З цього радіусу зробимо, мабуть, хоча б один чи два ескізи.
Так, оскільки ми знаємо точно переріз в цій точці, то зробимо ескіз ще й тут. Ми знаємо, що тут у нас сфера радіусом задається, тобто зробимо тут ескіз цей допоміжний ще один. І мені чомусь здається, що цього нам буде замало, і нам доведеться ще зробити ще десь ескіз тут. Ну, хоч давайте зробимо його тут. Так. І що нам будувалось центр кривої? Ні, мабуть, невірно. У нас краще, мабуть, з центру кривої, щоб за радіусом вона у нас вказана була. Від цієї точки до вказаного радіусу. Ну, хоча б так. Можна це зробити так. Ну, здається, досить. Пробуємо. Так, тепер за центральними точками побудуємо траєкторію. Середина по середнім точкам. Ой, вибачте. Ага. Так. І остання точка, здається, буде тут. Все. Закінчити. Ну. Так, можемо трохи виправити кінцевий елемент, щоб він у нас збігався. Ось. Щось на зразок цього. Щось тут не зовсім дало. Підправимо трохи ескізи. І центральної точки. Так, тут під прямим кутом, тут так, і тут, здається, треба буде зробити, ой, дещо так. Якщо нам буде потрібно, далі зможемо її виправити, цей ескіз. Давайте його зробимо під, так, вертикально, рівно, так. Все, з ескізом, здається, завершили. Так, надалі перейдемо в побудову поверхонь і створимо для себе цих допоміжних ліній, які ми робили, допоміжні поверхні, в яких будемо вказувати вже розміри цих перерізів. Так, екструд. Вкажемо, що нам потрібна ось ця крива. Далі ця. Так. Так, можемо глянути, що в нас виходить. Так, ні, нам не потрібно повністю. Тут нам не вистачає цієї. І тут нам, ага. Так, тут нам потрібно підправити, щоб у нас було тільки. Давайте ми зробимо наступне. Поки що перемінимо ці допоміжні. Зробимо ці криві допоміжними, оскільки нам не потрібно. Так, досить цього зробити. Нам потрібно лише сама лінія, а не замкнутий контур всього крюка. Ну і також зробимо оцей кончик. Поки що допоміжним, потім зможемо повернути. Ага. І ми бачимо, що ми тут трохи не дорізали радіус. Так. От тепер все вірно. Далі. Знову повертаємося в поверхні. Видавити поверхні. І вказуємо одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму і дев'яту. Так, глянемо, що у нас виходить. Видавити. Так.
Так. Якщо вона мені заважає, то ми зробимо і цей фрагмент поки що допоміжним. Повертаємось знову. Вибачте за таке. Так. Ми бачимо поверхні. В цих поверхнях ми зараз створимо допоміжні перерізи ескізи. Можливо, нам ще варто було б ще одну тут додати віз центру. Давайте це зараз з вами зробимо. Так, ми зробимо ще одну допоміжну криву від центру сюди. Так, і зайве можемо відсікти. Так. Так, ну що ж, спробуємо. Вибачте, щось я тут лишнє зробив. Так, надалі. Видавлюємо. Зробити ще раз. Повторюємо вибір цих поверхень. Так. Та що ж це таке? Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Стоп, вибачте. Ай. Ось. Все, повернув ціла його. Тепер можна видавлювати. Все. Занадто багато команд він змінив назад. Так. Давайте глянемо. І видавимо. Ну, здається, досить. Створимо їх. Окей. Так. І далі в цих перерізах будемо будувати самі ескізи. Вибираємо їх в якості поверхні і в ній створюємо додатковий ескіз. Для спрощення ми можемо зробити для себе наступні. Так, давайте поки що стоп скетч. Що нема, можемо видалити зайві скетчі. Так. І в тілах ми бачимо, що в нас кожний скетч – це додаткове поле. І в нас таких надзвичайно багато. Так. Стоп. Щось їх в мене забагацька. Повторимо команду, щоб їх 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так. Щось. От у нас ці 9 скетчей. І ми можемо займі для себе, наприклад, поки що погасити, щоб вони нам не заважали. Так, цей скетч ми зробимо першим. Так, побудувати ескіз. Як ви бачите, форму побудови вказана тут. Оце саме цю форму ми будемо зараз і будувати. У нас вказано, що тут радіус R6, вказано R6, R2, радіус, ширина B і радіус R4. Так, R2. А сам радіус цієї дуги R6. Ну що ж, створимо зараз цей кресленик. Будуємо два кола. Так, кола ми будемо будувати за
двома точками, щоб одна від краю була вже прив'язана, а інша могла переміщатися по кривій. Так. Там у нас було вказано, що радіус нижньої кромки крюка R4. R4 у нас становить 25. Так. Побудуємо dimensions. Так. 50. Так. Радіус з більшого краю R2. Тут навіть складніше. Тут вказаний радіус R6, який має перехідний радіус діаметром R2. Ось чому там у нас так. Тоді цей радіус у нас повинен становити R6. R6 у нас становить аж 150, тобто 300 діаметр. І потрібен радіус, який буде перехідним між цими двома відрізками. R2. Далі, тобто R6 є. Далі перехідний радіус у нас, який вказаний R2. Давайте його також побудуємо. Розмір задамо відразу. Він теж у нас. Dimensions. Так. Так. А, і задана у нас ще ширина B. Тобто ми можемо побудувати відрізок горизонтальний, який повинен бути на відстані 'B'. B у нас становить. Щось його. Угу. 130, тобто. Розділити на 2, тобто 65 мм. Так, давайте сам цей ескіз зробимо допоміжним. Розмір віднесемо подалі, щоб він нам не заважав. Далі розмір цього кола у нас також R2, як R4, 25. Тобто 50, діаметр 50 буде. І нам потрібно вказати, що це коло є дотичним до цієї кривої і до цього кола. Так. Надалі побудуємо пряму лінію. Якось так. Кажемо, що ця лінія не прив'язане. Вкажемо, що ця лінія. Так, тут не повинно бути ніяких прив'язок. Так. Вкажемо, що ця лінія теж у нас є дотичною до цього кола і дотичною до цього кола. Видалимо зайві фрагменти. Так. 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 Тобто, давайте для спрощення сприйняття ескізу також перетворимо розміри на радіуси. Надалі цей радіус і вкажемо, що він повинен
кудись сюди в нас повинен виходити. І також цей діаметр теж перетворимо на радіус. І, упс, так, щось у мене не зафіксовано. А, ну, ця крива є допоміжною, мене не цікавить на даному етапі. Так, тобто побудували один переріз. Закінчимо цей... Ага, давайте ще завершимо цією прямою лінією, щоб замкнути його. Так, є. Один є. Надалі побудуємо ще цей знизу, тут. Так, давайте почнемо спочатку. У нас є перший. От в ньому і побудуємо переріз. Вкажемо, який він повинен бути. Так, боді 1. Тут. Створити ескіз. Ескіз у нас повинен бути просто коло діаметром крюка. Діаметр крюка для нашого розміру становить D135. Так. Тобто воно у нас вже є. Ми можемо лише видалити зайву частину. Ну, побудувати цей скетч. Так. Повернемось. Тобто у нас, ви бачите, є поверхня. Так. Є друга поверхня. Давайте зробимо це по порядку за іншими поверхнями. Не будемо вже всередині пропускати. Так. Виберемо поверхню. Ой, вибачте. Щось я не туди заліз. У нас є перший. Так. Ой, щось із зайві скетчі створив. Так, солід. Перше можемо вимкнути. І навіть вимкнути додаткові скетчі, які нам заважають. Так. Давайте вимкнемо їх. Так, побудуємо тут. Також коло за двома радіусами. Так, один. Другий. Відразу побудую третій діаметр, а далі будемо задавати їх розміри. Ми знаємо, що розмір цього у нас повинен становити 25. Стоп. 20R. Радіус 25, тобто діаметр 50. Цього 300. Або навіть можна зменшити. Так, цього також. Також 50. Це у нас розмір, який... Ага, який вже за зменшеними. Так, потім, можливо, їх виберемо більш детально. Так. Радіус. Так, надалі побудуємо криву, яка буде дотична до цих радіусів. Так. Далі. А, що, вибачте, зайвий фрагмент побудував. Видалю його. Так, щоб він мені надалі не заважав. Кажемо ширину. Допоміжною. Тобто ви зрозуміли, що ми надалі будемо продовжувати строїти ескізи для кожного з перерізів, які вказали. Так.
Ну що ж. Касання. Дотичні. Так, так. Так, так. Ой, вибачте, щось збігло. А чому ти збіг? Тому що я тебе невірно побудував. За двома колами. Оп. Так. Діменшина. Щось у мене. Ага, зрозумів. Не виходить, тому що. Ага, коло зафіксовано, але центр його не зафіксувався на кривій. Ну що ж, зможемо зробити для себе теж допоміжну. Далі. Так. Видалимо зайві фрагменти. Ой. Щось я. Зовсім мимо. Так. Замкнемо. Фініш скетч. Так. Боді 1. Боді 2. Цей ми вже зробили. Перший. Другий. Третій. Пустив одну криву, ладно. Екструд. Так, вибачте, я одну втратив. Давайте. Один, два. Перша, друга, третя, четверта. Так, я для себе їх виставив в вірному порядку. Так, скетч можна вас. Скетч перший, другий, третій. Ще раз перший. Так, перший, другий. Скетч цей. Давайте теж замінимо порядок. Так, раз, два, три. Ще раз. Один, два, три. Так, далі поставимо. Так, що у нас? 28-ме, так. Давайте інші вимкнемо. І... Так, скетчі теж можна вимкнути, щоб не заважали. Так. На цьому тілі. Побудуємо наступний скетч. Попередній не вимкнувся. Ну що ж.
Так, створюємо. За двома точками. Потім вже будемо вказувати розміри. Я вже не буду коментувати, бо тут таку цю операцію ми вже з вами декілька раз робили. Так, забув вказати розмір цей. Так, де у нас 75. Так. Потрібно ні до чого прив'язуватись. Так, знову. Знову центр кола чомусь не прив'язався до краю. Досить необачно я його відмалював та побудував. Так. Та що ж таке? Знову підправимо. Прив'язку відірвемо її трохи. Так. І повернемо. Ох ти господи, і це коло в мене збігло. Так. Вибачте, мені. Мені легше буде їх заново перебудувати, ніж. Так. Давайте створимо, щоб такого не повторювалось. Знову. Вертикально допоміжно. Так, вже потім на ній побудуємо ці кола. Одне. Наступне. Кажемо розмір цього. Триста. Цього. 50. Так, тепер. Знову таки. Вкажемо. Вибачте, в мене стався невеличкий збій. Зараз вже завершуємо формування цього ескізу. Так. Зайві фрагменти видаляємо. Так.
Далі. Завершуємо. Знову радіус перетворюємо. Так. І здорове коло залишилось. Зайві частини видаляємо. Так. І перетворюємо розмір на радіус. Давайте так скажемо його. Чи так? А можливо так. Так. Завершуємо з цим ескізом. Надалі ми побудуємо ескізи в інших поверхнях. Так. Всі інші поверхні, якщо побудувати. Так. І я через декілька хвилин, якщо коли побудую вже ескізи в інших поверхнях, повернусь. І ми вже продовжимо саме створення самої 3D-моделі вже твердотільного крюка. І так, ви бачите, що я повернувся. В кожнім вже з ескізів побудований переріз. А також я на один переріз зменшив. І додав ще один переріз для того, щоб побудувати, вірно побудувати кінчик цього ескізу. Надалі ми з вами зробимо, вкажемо, перейдемо із поверхневого моделювання в твердотільне. І командою Loft, вказуючи кожну із перерізів даного ескізу, ви бачите, ми вже відразу отримуємо вигляд цього крюку. Так, вибачте, я одну із поверхонь пропустив. Так, доведеться зупинити, мабуть, виконання. Ми, якщо вказуємо невірно порядок ескізів, то програма видає нам помилку. Можна видалити зайві профілі і повторити відбудову команди. Так. Якщо от ви потрапили в точку, то ви бачите, що ваш ескіз збігається в точку. Відмінним тут вірно потрібно всередину профілю вимкнути. Так. Ну і ви бачите, що ми майже отримали вже готовий ескіз. Якщо подивитись на нього спереду, то ви бачите, що він не зовсім вдало вписується в нашу поверхню. Щоб ескіз був більш вдалим, потрібно вказати центральну лінію. От, ви бачите, як виправився наш ескіз. Саме для цього ми її створювали на самому початку. Так. Далі завершуємо. Кінчик. Ви бачите, що я не задіяв останню поверхню. Це саме для того, щоб побудувати кінчик. Він у нас більш вдало був побудований. Тобто, зараз ми з вами знову додатковою командою Loft, але вже без центральної лінії, побудуємо його, вказуючи три профілі. Один, два, стоп. Це. Я вже мені здалося, що щось не так. Щось мій комп'ютер запаздує з побудовою. Ага, ні. Це ж таки вірно, я не досить вдало втрапив в ескізи. Так, повторюємо Loft. Тепер я вірно виділив ескіз. Другий і третій у нас буде точкою. Так, ви бачите, що в нас вже побудувався цей профіль. Зробимо його самі. Поверхні, які ми використовували додаткові, вимикаємо, оскільки вони нам більше будуть не потрібні. І на майбутнє при розрахунку кінцевих елементів нам їх потрібно буде видалити при розрахунку на міцність, оскільки вони будуть додатковими зайвими тілами. І ми отримали таку половинку крюка. Далі ми її віддзеркалимо. Для цього скористаємось командою Mirror. Вибрати об'єкт. Об'єкт у нас тіло. Так. І
для вибору поверхні вибираємо поверхню, відносно якої відзеркалюємо. Так. Створили. Зараз у нас команда побудується. Трохи задумався мій комп'ютер. Так, побудувалось трохи, хоча із затримкою роботи мого комп'ютера все ж таки варто мені було б можливо його дещо модернізувати. Так, ми бачимо, що в нас тіла вийшли різні, але нам варто їх об'єднати в одне тіло. Так. Так. Для того, щоб нам об'єднати ці два тіла, вкладочці Modify, скомбінуємо їх. Так. Одне тіло. Так, вибрали. Вибрати інше тіло. Вибрали. І об'єднати в одне. Так, об'єднали. Ну і далі нам потрібно буде побудувати верхню частину цього крюка. Ну, це зробити не складно, тут лише декілька діаметрів у нас залишилось. Діаметр D1, D2 і нарізати різьбу. Ну, зараз це виконаємо з вами. Так, для цього виберемо поверхню, вкажемо на ній ескіз діаметром 120 мм і командою Extrude за цим ескізом видавимо на відстань, ага, у нас задана відстань L і відстань різьбової поверхні L2 і L1. Ну що ж, можна буде її вирахувати. Так. Загальна відстань у нас L вказана. Та де ж вона? 960 мінус. Мінус L з зірочкою. І мінус L2 140. Так. Так, вибачте, мені відволікли телефоном, і я тут помітив, що крюка є дві конфігурації, і довжина цього циліндра може бути різною. Давайте я її відредактуємо, зробимо її дещо більш вдалою. Так, не 960, а зараз подивлюся, скільки вона може бути за типом А. Тип А для 22-го 675. О. Так, більш коротка. Далі знову виберемо циліндричну поверхню, розмір L2 і розмір різьби D2. Зараз пошукаємо розмір різьби. Так. Продовжимо далі. Так, ну давайте зробимо, що ми зробимо наступним. Скруглимо. Тут радіус круглення у нас вказано R9, який становить 5 мм. 5 мм, окей. Так, далі.
Далі нам осталось, давайте зробимо, тут намалюємо ескіз розміром 100 і видавимо його на невеличку відстань. Буде досить і 10 мм. Знову створимо ескіз. Вже на 100D2 110 мм. Так. І видавити її потрібно. Так. Вибачте, так казав. А ну-ка ще раз ескіз редагувати. Так, зайвий ескіз спрацювався. Так, видавити за цією висотою на L2 становить 140, тобто 130 мм. 130. Так, і потрібно ще останній штрих додати різьбове зачеплення. Різьбове зачеплення по цій циліндричній поверхні 110 на 6. Можна. Клас. Метрична різьба. Окей. Так, що ми ще можемо зробити? Давайте, можливо, зробимо фаску. Фаска не вказана. Ну, давайте, я не знаю, там 10 чи 5 мм зробимо. От тепер, здається, все. Ми з вами завершили роботу. Наступний відеоурок буде по тому, як зробити розрахунок на міцність і перевірити міцність цього крюка методом кінечних елементів в програмі Autodesk Fusion. Дякую за увагу і вибачте, що можливо дещо довго.